Вийшов на волю. Кримчанина Османа Білялова після 5 діб арешту випустили з ізолятора тимчасового тримання. Біля відділку його чекали рідні, друзі та небайдужі кримці. Затримали окупанти Османа Білялова в п'ятницю і на 5 діб запроторили за ґрати, начебто за поширення екстремістських матеріалів у соцмережах ще у 2010 та 2011 роках. Осман Білялов – активіст Кримської солідарності. Він активно допомагає родинам політв'язнів, підтримує сім'ю свого брата Мемета, якого окупанти також незаконно тримають в СІЗО за звинуваченнями в тероризмі. В минулому році окупанти вже штрафували Османа двічі за публікації в соцмережах на 10 і 150 тисяч рублів. В Кримській солідарності його переслідування називають політично вмотивованим. То, что они нам шьют, это, как сказать, это по сути беспредел, да, который творится, и уже это не первый случай в Крыму, да, когда за репосты 11-10 годов вообще в правовом поле другого государства, когда мы жили, и нас судит другое государство за вещи, которые происходили вообще в другом правовом поле. Это как больше как беспределом не назовешь, да.